От всей души вас поздравляю. Спасибо. Вы знаете, как я вас уважаю, как я вас люблю и как вас всех уважают и любят. Мы вас всегда поддерживали, всегда будем поддерживать, гордились и будем вами гордиться. Живий розум, очі випромінює доброту і енергію. Дивлячись на цього чоловіка, не віриться, що сьогодні йому виповнилося 90 років. Василь Маляренко народився в селі Томаківка, що у Дніпропетровській області. Ще у дитинстві він з родиною переїхав до Кривого Рогу. Тут перед війною закінчив 8 класів. На початку війни потрапив у німецький штрафтабір номер 15, де перебував тривалий час. Навіть сьогодні він згадує ті події із жахом. В лагері, значить, поліція була дуже жорстокою. Вот я иду с работы, у меня номер был, это не фамилия, не имя, они не знали номер. 305-й, иди сюда. Немецкие полицаи, те, которые были в штрафлагере. Подходишь к нему, он ни за что берет резиновую палку у него и начинает тебя бить, избивать резиновой палкой. Ни за что. Вот в штрафлагере. Там, ну, обычно больше года не держат. Или отправляют куда-нибудь в лагерь, или... в землю уходиш. 42-го року служив у лавах радянської армії. У 48-му повернувся до Кривого Рогу, де майже півстоліття пропрацював на шахті «Батьківщина». Очолював профспілковий комітет. Для своїх наступників він і донині залишається авторитетним фахівцем. Він дуже відповідальний чоловік. І в Совєті ми це качество, відповідальність, цінуємо більше всього. Все мероприятия, которые проводятся на руднике, на шахте, в нашем дворце культуры, это все благодаря Василию Семеновичу. У ювіляра велика родина. Донька, четверо онуків і стільки ж правнуків. Всі вони проживають в різних містах, але привітати іменинника не забувають. Вони із гордістю говорять про свого дідуся. Мені дуже подобається його характер, тому що він дуже добрий чоловік, відзивчивий, дуже цілеустремлений. Прямолинейный такой, очень пунктуальный, поэтому приучают нас всех к порядку и к пунктуальности. Очень талантливый человек, то есть еще с детства мне помогал уроки делать в школе, сейчас вот тоже помогает моему ребенку в развитии, то есть очень такой он у нас всесторонне развитый. Активну громадську роботу чоловік продовжує і нині. Багато часу приділяє патріотичному вихованню дітей. Ніколи не відказує в увазі нашим дітям. Приходить на всі наші праздники, на всі наші уроки, уроки пам'яті, уроки мужества. Ми йому дуже благодарні, дуже рада, що він з нами дожив до такого віку. І ще бажаємо йому дуже багато років процвітати. Здоров'я крепкого-крепкого і всіх-всіх благ. Нині чоловік перебуває у відмінній формі, ділиться своїм секретом довголіття. Для того, щоб як-то бути здоровим, многое треба. Треба спорт, молодості, звісно, спортом займатися. Фіззарядка – це ежедневно. У планах Василя Маляренка відзначити через 10 років своє сторіччя, а поки на першому плані – турбота про численних нащадків.